Миколаїв посів п'яте місце серед найбільш сприятливих міст України для ведення бізнесу, поступившись лише Одесі, Львову, Харкову та Дніпропетровську. Рейтинг опублікований в червневому журналі Forbes. Привабливість міст оцінювалася за такими критеріями – людський потенціал, купівельна спроможність, бізнес-клімат, економічна стійкість, інфраструктура та ділове здоров'я. За окремими показниками Миколаїв випередив міста-лідери, наприклад, ділове здоров'я. У міста Корабелів цей показник вище, ніж у Одеси, Львова, Харкова та Дніпропетровська. За купівельною спроможністю Миколаїв випередив Львів та Харків. Програє Миколаїв тільки за показником «Інфраструктура». В останні дні травня купу інформаційних приводів для журналістів створили працівники підприємства, що працюють на території Миколаївського морського порту. Вони виступили проти можливого скорочення їх колективів та низки інших неприємних для них планів адміністрації морських портів України і Мінтрансу. Представляти свої інтереси працівники попросили почесного президента порту Василя Капацину. Саме він, перебуваючи на посаді начальника підприємства ще в минулому десятилітті, запровадив у порту практику державно-приватного партнерства, залучив низку інвесторів-стивідорів, котрі забезпечили нові обсяги роботи. Тепер, і це загальний настрій колективів порту, підприємство намагаються розвалити, викачивши спочатку всі ресурси. 14-й рік. Тільки адміністрація. Только вдумайтесь, только администрация Николаевского морского порта заработала 153 миллиона чистой прибыли. И все до копейки перечислила центральную администрацию МПУ в Одессу. 153 миллиона. Сколько вернулось на капитальные инвестиции на поддержание нашего родного предприятия? Это причалы, акватория, железная дорога. Страшно называть, 2,8 миллиона. 153 туда, назад 2,8. Витрачати кошти на розвиток, навіть підтримання в належному стані інфраструктури, у тому числі на забезпечення паспортних глибин, порту заборонили. Фінансовий план порту узгоджують лише під кінець року. А нещодавно, і це стало останньою краплею, порт отримав листа з наполегливою пропозицією оптимізувати, читай скоротити колектив на 20% та обмежити соціальні гарантії. Ми увеличили грузооборот, і воно настало стабільним в наше нестабільне время. Что такое грузооборот? Это заработная плата, это социальный пакет, который у нас сохранен, которому можно только позавидовать другие предприятия. Вот. И все это хотят сейчас разрушить. Для чего это делается, я вот как бы понять не могу, вот. Но выражая, наверное, общее мнение трудового коллектива, мы за это будем бороться. И просто так смотреть, что будет творить с нами, я думаю, мы не будем. І вже у п'ятницю, 29 травня, портовикам представили нового виконуючого обов'язки начальника. Не місцевого, але принаймні з досвідом роботи у галузі. Схоже, що до вимог колективів Миколаївського морського порту, озвучених на зборах у середу 27 травня, прислухалися. Портовики тоді висловили побоювання, що їм можуть нав'язати керівника, котрий абсолютно не знайомий зі специфікою галузі. Також працівників структур, що працюють на території порту, обурили плани адміністрації морських портів України скоротити колектив. Це дійсно нелогічно, враховуючи, що протягом останніх років підприємство стабільно збільшує обсяги виробництва. Торік встановлено черговий рекорд. Завантажено понад 12 мільйонів тонн. Водночас з порту викачують кошти, не залишаючи навіть на підтримання паспортних глибин та облаштування території. Керівника МПУ, в свою чергу, пояснює перенаправлення заробленого портовиками державними потребами та вимагає чіткого дотримання процедурних норм. Наприклад, щодо реалізації інвестпроєктів на території порту. Якщо ви підтвердите і захистите проєкти, то фінансування буде навіть більше, ніж генерує акваторія Миколаївського порту. Поэтому все в наших руках, мы готовы сотрудничать, работать для того, чтобы эти проекты появлялись. Николаевский порт, как и другие порты, генерирует колоссальные финансовые средства. Та система, которая установлена, она антигосударственная. Зарабатывать деньги и до 11 утра по вашему приказу, каждый день отдавать деньги, а потом ходить с протянутой рукой, а здесь вы рассказываете, что мы такие все щедрые и гонимся. Мы не жебраки, это самодостаточный порт. Он зарабатывает деньги для того, чтобы поддерживать государственную стратегическую инфраструктуру. Значит, мы не жебраки, не делайте, что вы нам все дадите еще и больше. Виконуючим обов'язки начальника адміністрації Миколаївського морського порту призначили Олександра Попова. Він працював у приватному бізнесі на території портів Великої Одеси. Але запевняє, що буде патріотом підприємства, котре щойно очолив.
из того, что я, например, с Ильичевска или из Одессы, или я там знаю больше порты Большой Одессы, это не значит, что я не буду отстаивать ваши интересы. Поэтому то есть я переехал сюда, и ну, пока функции исполняющие обязанности, но мы не будем думать о том, что это на месяц, на два. Да, то есть я рассчитываю на то, что мы сработаемся, будем работать продуктивно и в конструктиве. Новий начальник призначений на час хвороби Василя Іванюка, відсторонення якого від посади також обурило портовиків. Вони вимагають прозорої кадрової політики від АМПУ. Колективи порту не дадуть скривдити, переконує керівник області. Призиваю всіх к спокійствию і к роботі. Ніхто не збирається увольняти людей. Перше. Ніхто не збирається рушити підприємство. Ви прежде всего, и я, и те люди, которые здесь присутствуют по правую руку, готовы только созидать и готовы работать на государство. Прежде всего. Наступну сторінку сьогоднішньої програми підготував мій колега Олександр Молодцов. Він став свідком зустрічі миколаївських підприємців з делегатами Міжнародного трейд-клубу в Україні. Зустріч миколаївських підприємців з представниками посольств носила формат вільного спілкування. Делегати прибули з 22 країн світу – від сусідніх Польщі та Білорусі до далеких Австралії та Китаю. Всі вони готові до співпраці не лише в частині придбання нашої продукції, але й для обміну досвідом. Задача – прежде всего, это получение інформації о ситуації в регіоні, яка сьогодні сложилась в економічній інвестиційній діяльності. Новые лица пришли, и новые подходы к осуществлению экономической деятельности. И они, конечно, ждут, прежде всего, получить информацию о том, где можно сегодня наладить более тесное сотрудничество. Гості заходу – головним чином представники торговельно-економічних відділів посольств. Вони не ведуть бізнес, але є посередниками, ланкою для зв'язку з бізнес-структурами своїх країн. В Україні чимало галузей, цікавих для потенційних партнерів. Наприклад, от недавно мені дзвонили з посольства Франції, їм потрібні були десь производства емалірованих проводів. Я їм сказав, в яку область обратитися. Дзвонили в Болгарію, а їм потрібна площадка для будівництва нового заводу в Україні по производству лікарств. Тобто, от це їх задача. А в цілому, от, наприклад, мені говорили словаки, що ми були в Кіровограді недавно, їх цікавить експорт рослинного масла. І зображено те ж саме. Учасникам зустрічі вдалося справити взаємне позитивне враження. Презентація була дуже хороша, дуже ефективна, як мені здається. Хороші були проєкти, і крім того, ще на плечі були проєкти. Я думаю, що результати, сподіваюся, будуть. Ось ще, учитывая їх інтерес до цього, і я хочу сказати, що вони приїхали за свої гроші сюди. Тобто це не за гроші області. И проезд, и гостиница, и питание – все полностью оплачивается дипломатами. Поэтому они заинтересованы в результативности. Перспективы есть. Цього року в підприємства області вже було інвестовано більше 8 мільйонів доларів з 10 країн світу. Представники посольства оцінювали нашу бізнес-привабливість, а керівники миколаївських підприємств розповіли, чим можуть бути корисними для зарубіжних покупців. Тот огромный потенциал, который есть сегодня у нас, должен получить свое адекватное восприятие, должен быть раскрыт на тех новых рынках, которые сегодня открываются у нас в связи с подписанием соглашения с Евросоюзом о правилах свободной торговли. Вы знаете, которая вступает у нас в силу с 1 января 2016 года. Зарубіжні партнери зацікавилися співпрацею з Миколаївщиною у різних галузях. Есть действительно интересные предложения со стороны разных предприятий в области машиностроения. Заря Маш проект – очень крупное предприятие, с которым уже есть остановленные отношения в Болгарии, именно в энергетической области. Разговаривали о возможностях и в других направлениях. Мы общались и разговаривали о том, что Болгария можно поделиться своим опытом, своим путем, который она шла к Европейскому Союзу. Именно этот путь, который сейчас Украина начинает идти шаг за шагом. И в этом направлении, я думаю, что опыт и наши дружеские отношения могут быть очень полезны Украине. Традиційна увага до сільського господарства і виробництва харчових продуктів.
Зернові та овочі охоче купують за кордоном. У кулуарах говорили, нашими томатами зацікавились країни Балтії, цибулею в Індонезії. З сусідами у нас давня співпраця. Що стосується сільського господарства, то ми традиційно у вас покупаємо ваші дині, арбузи, помідори. То, що не росте, то плохо росте для вас, так? Да? Так, да, то, що не росте, то росте, але в теплицях. Я вижу, що саме пріоритетні отрасли, які требують інвестицій і можуть розвиватися в Україні, бо це востребовано в вашій країні. Це сільськогосподарська отрасль, це хранення овочів, фруктів. Окрім того, окреслені перспективи співпраці і в освітній галузі. Дуже цікаву зустріч ми провели з вашим аграрним університетом. З удивленням я узнала, що немає наложених зв'язей з нашими університетами аграрними в Польщі, але ми наверняка це справимо. Вижу тут великий потенціал просто наложення контактів, научно-культурних, обміну студентів. Зустріч підприємців з делегатами Міжнародного трейд-клубу в Україні цінна для миколаївських виробників, в першу чергу можливістю заявити про себе на ринках інших країн, уточнити свої знання та навички для презентації свого продукту перед іноземними партнерами. До того ж, це й активний обмін досвідом з представниками країн Євросоюзу, який не буде зайвим для нас у часи перетворень.